Вітаю, у Києві 20-та. В ефірі подробиці про головні події цього дня розкажуть мої колеги. У студії Наталія Білиш. Єдність у розмаїтті. В Україні відзначають День Соборності. Як його святкують? Голодні протести. На Львівщині шахтарі оголосили безстрокове голодування. З чого вимагають гірники? Небезпечні розваги. У Дніпрі молоде подружжя опинилося у реанімації після вибуху. Петарда чи вибухівка? Прогноз невтішний. У світі реєструють нові випадки захворювання на смертельний коронавірус. Чи загрожує хвороба Україні? Другий день 50-го Всесвітнього економічного форуму у швейцарському Давосі виступив президент України Володимир Зеленський. Про що розповів у своєму спеціальному зверненні та які теми порушували інші учасники саміту, про це дивіться далі. Український день у Давосі. Із візитом на найважливішому економічному форумі світу побував Володимир Зеленський. Програма президента була розрахована на один день, тож встигнути треба було чимало. Після двосторонніх зустрічей із очільницею Швейцарії Сімонеттою Самаругою та прем'єр-міністром Нідерландів Марком Рютте, Зеленський поспілкувався з директором-розпорядником Міжнародного валютного фонду Крісталіною Георгієвою. Вона назвала зустріч конструктивною та привітала з прогресом в українських реформах. Ми говорили з президентом Зеленським про поступ у реформах юридичної системи, а також про необхідність завершити початі справи, щоб мати змогу представити програму МВФ нашим директорам. Хочу подякувати вам та вашій команді за рішучість, з якою ви ведете країну вибраним курсом. Особливу увагу світові медіа присвятили виступу Зеленського на головному майданчику форуму зі спеціальною промовою. У ній президент говорив насамперед про економічну привабливість нашої країни та анонсував нові програми для інвесторів – інвестиційна няня і податкові канікули. Зеленський запевнив, держава готова максимально сприяти вітчизняним і закордонним інвесторам. У нас є все, щоб стати успішною країною. Сприятливі кліматичні умови, вигідне дуже географічне розташування, невичерпаний аграрний та індустріальний потенціал і наш найцінніший український ресурс, неймовірно креативні і дуже талановиті люди, що входять в топ-50 за рейтингом Human Capital Index. У нас немає тільки, поки що, немає тільки двох речей. Немає іншого варіанту, аніж бути успішними. Це перше. І немає достатнього інвестування. Ми пропонуємо вам всім стати акціонерами успіху нової України. Сьогодні прагматичному і закам'янілому світу гостро не вистачає дива. А світова економіка, що перебуває на межі нової глобальної кризи, потребує економічного дива. Україна – це саме те місце, де трапляються дива. Що означає не інвестувати в Україну сьогодні? Це стати Джорджем Беллом, який у 99-му році відмовився купити Google за мільйон доларів. Тож, don't miss out Ukraine. Говорив президент про досягнення нової команди за короткий період роботи і окреслив курс України на майбутнє, попри наявні виклики, стати лідером Східної та Центральної Європи, повноправним членом Європейського Союзу та гідним партнером країнам у цьому об'єднанні. Окремо говорив про врегулювання ситуації на Сході України. Шляхи для вирішення є. Я вдячен партнерам і Німеччині, і Франції за те, що вони підтримували цю зустріч. І дуже добре, що ми почали говорити в нормандському форматі і з Російською Федерацією. І про деякі речі, про які ми домовились у Франції. Ви знаєте, я можу сміливо сказати, що так, от, як ми проговорювали це на зустрічі, так це і відбулось. У нас відбувся обмін, ми повернули додому з тимчасово окупованих територій 75 українців, і це дуже важливо. У Давосі також працює український дім, який став майданчиком для важливих зустрічей. Там виступив режисер Олег Сенцов. Колишній політв'язень Кремля поділився з учасниками зустрічі баченням вирішення економічних проблем в Україні.
треба, щоб вони побороли корупцію, щоб у нас в Україні було верховенство права, щоб кожен інвестор чув себе захищеним, щоб у нас були прозорі, чіткі правила гри і перспектива. Ми переможемо. Говорити про швидку перемогу – це омана себе та других. Це перемога не буде швидкою. А головною зіркою форуму, як і першого дня, стали президент США Дональд Трамп і його команда. Говорили про безпеку в інтернеті, цифрове оподаткування та дипломатичні взаємини з іншими державами. Зокрема, американський лідер уперше після загострення ситуації на Близькому Сході мав нагоду поговорити з президентом Іраку. А ще Трамп всіляко відбивався від критики з приводу бездіяльності в порятунку планети і запевнив, що до його країни не може бути жодних претензій. Завтра в Давосі буде традиційний український сніданок, на якому виступить прем'єр-міністр Олексій Гончарук. Він замінить президента, який у ніч проти четверга відлітає з візитом у Ізраїль. Ірина Іванова, подробиці, телеканал Інтер. Україна відзначає День Соборності. Я нагадаю, 22 січня 1919 року було оголошено про об'єднання Західноукраїнської та Української Народної Республіки. У столиці на честь свята утворили ланцюг єдності. Усе бачила Ольга Клюєва. Одна, єдина, соборна Україна. Холодний поривчастий вітер над Дніпром не завадив учасникам акції підтримати традицію і створити живий ланцюг єдності. Як і багато років поспіль, з двох боків мосту Патона назустріч рухаються дві колони, які символізують історичне об'єднання України в січні 1919 року. Їх очолюють учасники у військовій формі тих часів. Це хлопці, які відтворюють вояків тут, Української Галицької армії. Тобто армії Західноукраїнської Народної Республіки. На тому березі хлопці строях чорних гайдамаки, тобто це вояки Української Народної Республіки. Микола Литвин приєднався до живого ланцюга усією родиною. Вони з дружиною святкують сьогодні річницю весілля. Вважає символічним, що їхня сім'я так само об'єднала лівий і правий береги України. Коли ми з дружиною поєдналися, вона в мене з лівобережної України, з Донецька, а я... З правобережної, із житом, да, із 41 рік ми вже живемо, щоб радив об'єднатися так, як ми з дружиною об'єдналися, і в цьому є сила. Євген, переселенець з Криму, пригадує, як святкував День Соборності до окупації півострова. Ми змогли на набережні зібрати 800 молоді, 800 людей. І це насправді тоді дуже сильно тішило, бо це було там не загнані люди, а це люди, які прийшли по певним своїм цінностям. І це якраз і символізує цю акцію, що сюди люди виходять, які хочуть ці цінності розділити з кимось, об'єднуючись. Для мене все ж таки основне – це не єднання на мосту Патона двох частин прапора, а це те, як ми сприймаємо цю подію внутрішньо, те, що ми дійсно можемо бути єдиними за духом. У живому ланцюгу гості з інших країн. Я із Білорусі приїхала, і мені це дуже цікаво. Я тут працюю, я дуже люблю Україну, і я дуже тут підтримую її. Дві частини українського прапора, синя і жовта, символічно об'єднуються над Дніпром. Ольга Клюєва, Володимир Дєдов, телеканал Інтер. Акції з нагоди річниці єднання українців відбулися у багатьох містах держави. На межі Рівненської і Житомирської областей зустрілися сотні людей з українськими знаменами, а в Ужгороді поклали квіти до пам'ятника Кобзареві. Більше про те, як святкували цього разу, бачили мої колеги. Майже 200 людей зійшлися з українськими знаменами на межі Рівненщини й Житомирщини. Колись ці області були роз'єднані між УНР і ЗУНР. Саме тут 30 років тому утворили одну з ланок першого живого ланцюга з Луки. Федір Курмаш був серед організаторів історичної події у 1990 році. Було виготовлено до тисячу великих, маленьких прапорців. Ми вийшли, роздали людям. І весь користь, траса, яка йшла через користь, була прикрита блакитно-жовтими прапорами. Ми всі боялися, чи візьмуть прапори, але всі взяли прапори і вийшли. Об'єднали цей день жителів сусідніх областей і вишиваний рушник. Традицію започаткували 2 роки тому майстрині двох регіонів. Щорічно цей рушник крокує від Житомирщини до Рівненщини. І на слідуючий рік він повертається від Рівненщини до Житомирщини. Так щорічно буде переходити цей рушник, поки не всі райони і поки повністю не зашиється рушник. А тоді десь буде він передаватися в музей. У День Соборності та проголошення акту з Луки жителі Ужгорода поклали квіти до пам'ятника Кобзареві, помолилися за Україну, а потім сформували колони зі 100-метровим прапором України, під звуки оркестру рушили ходою єдності.
України несли діти, священники, військові, медики центральними вулицями міста. А на пішохідному мосту символічно з'єднали два береги – річки Ужна – знак єдності та соборності України. Прошу вибудовуватися в одиничку, нолик і одиничку. Я стану на цей парапетик і трохи відкоригую. У Запоріжжі сьогодні провели кілька флешмобів. Один із них влаштували на Майдані Героїв. Кілька десятків людей із державною символікою творили число 101. Саме стільки років минуло від знаменної дати підписання акту Злуки. Одна, єдина, соборна Україна! Одна, єдина, соборна Україна! Тоді люди боролися за волю. Гинули. І зараз наші хлопці борються, боронять нашу землю і гинуть, на жаль. Майже тисяча містян під звуки оркестру пройшли колоною з 30-метровим прапором України у Кропивницькому. Військові, представники громадськості, студенти та школярі вирушили з площі Героїв Майдану, де спочатку вшанували Героїв Небесної Сотні. Зупинилися біля пам'ятника Шевченку, а фінішували на площі, де височить скульптура Володимира Винниченка. Саме наш земляк Володимир Кирилович Винниченко 22 січня 1919 року поставив підпис під універсалом соборності, актом Злуки земель УНР із УНР. Ну і це символічно, бо центральна Україна об'єднує дві частини України. Тому всіх зі святом і бережемо собори душ своїх, бережемо соборність України і слава Україні. Олена Брінза, Володимир Кувакін, подробиці, телеканал Інтер. У День Соборності українці вшановують пам'ять перших загиблих героїв Небесної Сотні. 22 січня під час протистояння на вулиці Грушевського у Києві було вбито Сергія Нігояна і Михайло Жизневського. Поранено Романа Сеника, який згодом помер у лікарні. А під Києвом того ж дня виявили тіло Юрія Вербицького. Сьогодні родичі загиблих зустрілися із представниками Генпрокуратури та ДБР. Та закликали довести справи Майдану до кінця. Водночас правоохоронці запевняють, що розслідування триває і обіцяють зробити усе можливе, щоб розкрити ці вбивства. Всі матеріали проваджень звіряємо тому, щоб прийняти їх до свого провадження і, безумовно, в найкоротший срок зробити все від нас можливе, провести всі слідчі дії, які не були проведені, щоб розкрити ці провадження і спрямувати за наявності підстав справи до суду. Тобто максимальна кількість сил, засобів вкладена саме в розслідування цих справ. Нас стає все менше. Наша задача, мене, наприклад, зробити все, щоб дочекатись вироків і знайти дійсно винних. Ми не маємо забувати, що було 6 років тому. Відбулись дії з боку влади зовсім такі, які не мають бути ніяким чином виправдані. Ми не можемо про це забувати. Ми маємо пам'ятати про наших героїв. Опозиція закликає владу розслідувати гучні справи 2014 року, розстріли на Майдані та загибель людей в Одесі 2 травня. Про це заявив голова опозиційної платформи «За життя» Юрій Бойко. Хто і чому, на думку опозиціонера, зволікає із розслідуванням? Про це дивіться у сюжеті. Візит до Одеси Юрій Бойко, як завжди, розпочинає з покладання квітів біля будинку профспілок. 2 травня 2014-го тут під час пожежі загинули 42 людини. Ще 6 убили в центрі міста. Рідні загиблих скаржаться на правоохоронців. Розслідування злочинів не просувається. Нас не признають потерпевшими по поводу вбивства наших дітей. Співголова опозиційної платформи «За життя» каже, протягом 5 років влада не розслідувала ані розстріли на Майдані в Києві, ані трагічні події в Одесі. Переконаний, це тому, щоб високопосадовці самі ж і організували ці злочини. З приходом нової команди ситуація не змінилася. Після зміни влади ми не бачимо активних дій по розслідуванню. Тобто ми цей питання будемо піднімати. Більше того, ми не довіряємо правоохоронним органам нашим в цьому відношенні. Ні по Майдану розстрілам, ні по трагедії тут в Одесі. Вони не проводять розслідування. Тому ми будемо підключати міжнародні організації, для того, щоб вони контролювали ход розслідування цієї страшної трагедії. Я одразу хочу сказати, що не всі міжнародні організації хочуть в цьому відношенні допомагати, не всі об'єктивні.
Часть из них как раз участвовала в том, чтобы замалчивалась эта трагедия. Но ми знайдемо такі, які будуть контролювати цей процес. Наразі біля будинку профспілок немає навіть меморіального знака. Квіти люди кладуть просто біля паркану. Юрій Бойко розповідає, що у 2016 році була домовленість із мером Геннадієм Трухановим про те, що чиновники встановлять тут пам'ятник, та все залишилося на словах. То, що діючий мер, обвішаний уголовним, фігурант нескольких уголовних діл, обманув одеситів, коли обіцяв поставити тут пам'ятник, чтобы люди приходили не к забору, а приходили куда-то к памятному знаку, где погибли их родственники и могли поклониться, он обманул. И это тоже мы не забудем. То есть так обманывать одесситов, так обманывать своих избирателей нельзя. Поэтому вибори мера будуть, треба буде просто робити виводи, кого вибирати. А днями ще й профільна комісія Одеського виконкому відмовила у встановленні меморіального знака на місці трагедії. В опозиційній платформі «За життя» не згодні з таким ставленням до загиблих. Должно быть два памятных знака, и одной, и другой стороне. Неважно, то есть политику надо убрать. Это люди, которые погибли. И если одним установлен памятный знак на Дерибасовский угол Преображенской, то должен быть установлен и другим. Это нормально, это справедливо, и так должно быть. Опозиціонери вкотре наголосили, проведення розслідувань як подій на Майдані, так і заворушень в Одесі для поліцейли залишається принциповим питанням. А рідним загиблих пообіцяли, винуватці зрештою будуть знайдені й покарані. Андрій Кравець, Леоніда Борин, подробиці, телеканал Інтер, Одеса. На Донбасі загинув український військовослужбовець. Про це повідомили у штабі операції об'єднаних сил. Режим тиші ворог порушував 4 рази. Проти оборонців використовували гранатомети, кулемети, вівся снайперський вогонь. Із передової щойно повернувся Руслан Сміщук. Спершу своєю машиною, а потім армійською вантажівкою. Зараз на Донбасі після низки морозів та відлих місцеві дороги перетворилися на суцільний жах, і добратися до передових позицій можна лише ось так, на військовій техніці. Потім ще пересадка вже в іншу машину, більш прохідну. Передова під окупованим Первомайськом зустрічає свіжими вирвами та новими слідами ворожої шрапнелі. Противник веде вогонь з мінометів по позиціях наших в районі Оріхове, Новотошківки, Новотошківське. Противник стріляє з жилих вулиць Голубівського, Донецького. Веде обстріл з мінометів 120-х, 80-го калібра. Артилерія, тож важкобоя, 152-й калібр прилітав в районі Оріхове. Військові розповідають, вже більше тижня тут триває ескалація бойових дій. Крім того, наші фіксують велику кількість ворожої техніки. Вчора скільки? Штук 8 мін прилетіло за на вчорашній день. Перед цим більше було. По-всякому буває. Техніку слышно, але поки що не працювала в ближайшее время. Техніки у них там багато. Слышно, і танки працюють, прогріваються, і бехи. Все у них там є. Крім цих позицій, під вогнем бойовиків тут чимала ділянка фронту. Видні і дальні розриви, коли вони ребят обстрілюють. Це може бути і днем, і ночі, і вечором, і утром. Не має значення. От зараз періодично ми чуємо поодинокі вибухи та кулеметні черги, але здається, що військові на це уваги не звертають. Тут така ситуація називається просто тишею. От зараз ми чуємо кулеметний вогонь. Що це? Це сусіди наші. Видать, або щось побачили, або працюють по цілям. Іноді намагаються пройти поближе, ну, вовремя замічаємо, пресікаємо їхні движення. Вони бувають от за півтора часа можуть 3-4 рази пытаться пролізти. Зараз це найгарячіша зона на Східному фронті. За останній тиждень по цих позиціях бойовиками випущено мін та снарядів більше, аніж за останні кілька місяців. З Луганської області Руслан Смещук, Вадим Ревун та Ігор Щепет. Подробиці телеканал Інтер. Цензура і контроль над ЗМІ. У Європейській федерації журналістів виступили проти ухвалення в Україні законопроекту про боротьбу із дезінформацією у медіа. Переконані, що тоді держава зможе втручатися у журналістську діяльність і обмежувати права окремих ЗМІ. Докладніше про це у матеріалі.
Штрафи до 350 тисяч євро та 7 років ув'язнення. Таку відповідальність за дезінформацію передбачили чиновники в новому законопроєкті з регулювання роботи ЗМІ. Проєкт закону вже встиг наробити галасу серед міжнародної журналістської спільноти. Його критично оцінили у Європейській федерації журналістів. Там оприлюднили заяву, в якій гостро критикують законопроєкт. У федерації вважають, що уряд повинен суворо дотримуватися журналістського саморегулювання та самостійності. Європейська федерація журналістів рішуче відхиляє будь-які пропозиції, у яких йдеться про те, що держава регулюватиме журналістську діяльність і зможе накладати будь-які обмеження на журналістів. Такої ж думки і в Національній спілці журналістів України. Там зазначають, документ виглядає як спроба запровадити в Україні цензуру. Вони хочуть ввести цим новим законом новую систему цензуры. Это вот не такая советская, махровая, радянская цензура, когда у тебя в редакции сидит цензор, и только то, что он разрешит, можно выпускать. Это такая смарт-цензура. Как это будет работать? Вот будет у нас новый уполномоченный по дезинформации. Если ему не понравится любая ваша новость или сообщение в эфире, он сможет в редакцию прислать требование ее опровергнуть или снять с эфира, или удалить с сайта. Каким-либо образом надо будет отреагировать на его вот это вот требование. Внести на розгляд парламенту документ планують у березні. У разі його ухвалення журналісти готові звертатися до Конституційного суду. Виплати депутатам і очільникам міністерств мають відповідати українським реаліям. Про це заявив співголова партії «Опозиційна платформа за життя». За словами політика, суми, які отримують чиновники, мають залежати від розміру мінімальної зарплати та прожиткового мінімуму. Для цього нардепи від ОПЗЖ підготували відповідний законопроект. Мы предлагаем ограничить 10 размерами минимальной заработной платы. Сегодня это 4751 гривна, то есть 47 тысяч максимальная заработная плата. И выплаты, подчеркиваю, не заработная плата, а все выплаты, которые начисляются для выдачи на руки, для всех. И вот мы посмотрим, как за этот закон будут голосовать другие фракции, потому что мы считаем, что в нищей стране, она была бедная, а сегодняшняя власть ее превратила в нищую страну. Как в нищей стране будут считаться с теми премиями и заработными платами государственных служащих, руководителей госкорпораций, потому что дошло до цинизма. Без зарплати львівські шахтарі, керівники 4 профспілок оголосили голодування. Вже добу без їжі у коридорі Львівської обласної адміністрації. Страйкувати обіцяють безстроково. Подробиці розповість Христина Гашенко. Львівська обладміністрація, 4 керівників шахтарських профспілок у коридорі біля кабінету виконувача обов'язків голови області. Вони уже добу голодують. Ми вже були в прем'єра, ми зустрічалися з заступником міністра профільного. Ми були на профспілковому увічі великому, який був зв'язаний з прийняттям нового трудового кодексу. Так що ми вирішили, що в нас іншого виходу немає, як оголосити голодування. Страйк оголосили керівники профспілок через заборгованість шахтарям у зарплаті. Заборгованість є ще від початку. Осені, за вересень 2 мільйони, жовтень 16 мільйонів, листопад 139 мільйонів і грудень 140 мільйонів. Загальна заборгованість 292 мільйони гривень. Ми маємо приблизно десь 300 мільйонів зароблених коштів. Ми не вимагаємо якісь бюджетні кошти, та як говорять, що шахтарі там використовують кошти з бюджету. Ми хочемо, щоб нам віддали наші зароблені кошти. Вже людей достало до всього. Ми то вже нема такого місяця, що ми десь щось не писали, не їздили, не ходили, не добивалися. Те життя тягнеться руками. Та нарешті наведіть лад. Збалансуйте, скільки вугілля потрібно, не потрібно. Працюйте, дайте на обладнання. Ну, та як? Керівники профспілок уже написали звернення до Уповноваженого Верховної Ради з прав людини. Сьогодні вже буде реакція і будуть прийматися всі заходи реагування з метою відновлення порушених прав. Тому що тут і порушено право на життя, працю, на заробітну плату. Тут в сукупності є дуже велике порушення прав людини. Гроші за відвантажене вугілля гірникам заборгували державні та приватні підприємства, пояснюють в адміністрації. Коли шахтарі отримають зароблене, сказати не беруться. Наголошують, начебто одна із компаній боржників готова щодня виплачувати від 5 до 10 мільйонів гривень. Утім, керівники львівських шахтарських профспілок із такою відповіддю не згодні. Якщо виплачувати по 10 мільйонів, це буде як мінімум 16 календарних днів. Субота, неділя випадають. Це значить буде 20 робочих днів. Це більше, ніж півмісяця виплата. Бо на той момент наросте вже свіжа.
Тож керівники шахтарських профспілок продовжують голодувати. Завтра разом із гірниками планують перекрити міжнародну трасу, що веде до українсько-польського кордону. Христина Шенко, Юрій Голубінка. Подробиці телеканал Інтер, Львів. Медична оптимізація. На Буковині закривають єдину на кілька населених пунктів лікарню. І вже із 1 квітня людей залишають без будь-якої медичної допомоги. Сьогодні пацієнти вийшли на протести, навіть перекрили дорогу. Все бачили мої колеги. Євдокія Боднарашик у лікарні – частий гість. Жінка проходить курс хіміотерапії. Після процедур в обласному медзакладі кілька днів обстежується за місцем проживання. 4 місяці ходила на хімію, всі 4 місяці, та як тиждень я, ну там пару днів на хімії, тиждень я тут, мене кололи, прочищали печінку, серце підтримували. Та невдовзі ці процедури жінка робити не зможе, селищну лікарню ліквідовують. Так вирішили в районі. Є прийнятий наказ, хоча цього наказу навіть ми не маємо, є прийнятий наказ, відповідні звернення є, наказ щодо ліквідації, скорочення філії центральної районної лікарні. Це виходить вся друга ланка. Берегомета разом з ним ще 5 навколишніх сіл уже з 1 квітня залишиться без педіатрів, гінекологів, хірургів та стоматологів. Ніде буде здати аналізи чи зробити флюорографію. Кожен день черга, вона що приймає, ладно би не було людей, але настільки людей багато в цих двох лікарів, що ми не встигаємо попасти, то як ми можемо попасти ще в Вижницю, як можна закрити гінеколога? Уже з квітня по медичну допомогу пацієнти їздитимуть до Вижниці, а це за 20 кілометрів. Люди обурені, їхньої думки ніхто не спитав, тож прийшли відстояти лікарню. Мені треба робити перев'язки чоловіку, я годна ходити до Вижниці в одно і платити. Кожна людина в хаті має якусь біду. Той палець, той руку, той то, що відрізав, той що, ви розумієте? Кожна хата має якусь біду. Без роботи залишається більше як 10 лікарів, технічний персонал, медсестри. Протягом 3 місяців вже дані списки на скорочення в обласну профспілку, в районну профспілку. Нас ніхто не повідомив, на профспілкові збори нас не запросили. Пропонувати якісь трудовлаштування зараз в районній лікарні нам ніхто не пропонував, ніхто нас не запрошував. Обурені люди вирішили перекрити дорогу. Вимагали приїзду головного лікаря Вижницької райлікарні. Мовляв, саме він підписав наказ про ліквідацію. Та навіть через годину той не прибув. Телефоном журналістам він пояснив, ліквідація – вимушений крок. Бо утримувати лікарню просто ні за що. Майже 800 тисяч в місяць. А зараз на фінансування, на утримання тої лікарні просто немає грошей. Пацієнтам надається допомога Вижницької центральної районної лікарні. Люди вирішили зібратися ще раз наступного тижня, проведуть селищні збори. Приїхати пообіцяли районні та обласні чиновники. Ольга Паламарюк, Ігор Ріга, подробиці, телеканал Інтер, Чернівецька область. Десятки тисяч дітей тепер можуть опинитися без медичної допомоги та шансів на реабілітацію. Під загрозою опинилися санаторні спеціалізовані школи. Як пережити таке реформування, з'ясовували мої колеги. Одні лежать, інші сидять. Саме так відбувається навчання в Черкаській спецшколі номер 14. У всіх учнів закладу сколіоз тієї чи іншої форми. Для того, щоб розвантажити нашу спину, ми лежимо 20 хвилин на топчанах і 20 хвилин сидимо. Це допомагає нашій спині, і цим ми розвантажуємо її. Окрім звичних уроків, щодня в розкладі лікувальна фізкультура і фізпроцедури. Разом із викладачами тут працюють 38 медиків. Школа обласного підпорядкування. Тут навчаються 554 школярі з усієї Черкащини. Для них працює гуртожиток. Старша донька Анатолія Лихолая вже закінчила цей заклад, молодша Надія у 9 класі. Сколіоз в обох дівчат, каже батько, виявили ще в 10-річному віці. Завдяки фахівцям школи прогресування хвороби вдалося зупинити. Це хвороба невиліковна. Але якщо її призупинити вчасно, то вона не буде прогресувати, і тоді дитина, майбутньому доросла людина, може вести здоровий спосіб життя. Але з 1 вересня 14-та школа, як і всі спеціалізовані санаторні навчальні заклади України, приймати таких діток не зможе. 16 січня Верховна Рада проголосувала за їх реформування. Згідно з новим законом про повну загальну середню освіту, до 2024 року школи-інтернати перетворять на ліцеї, а медперсонал – звільнять.
По даним всім статистичним, в нашій тільки Черкаській області кожна п'ята дитина стоїть на обліку саме по сколіотичній хворобі. По останнім дослідженнях 23% дітей в нашій Україні мають сколіотичну хворобу. Це найвищий показник в Європі. Таких спеціалізованих шкіл на Черкащині 5. На їх утримання третину грошей виділяли як освітню субвенцію, решту фінансувала область. Щодо санаторних шкіл, я думаю, що можливо рішення передчасне. І, можливо, варто було б вийти таким шляхом, що дозволити власнику, а власник є обласна рада, якщо вони вважають, що на відповідній території є необхідність надання послуг дітям саме отаких, щоб вони могли це робити за свій рахунок. Сьогодні зранку батьки учнів та викладачі спеціалізованих санаторних шкіл з усієї України прийшли на акцію протесту до Офісу президента. Ми хочемо відстояти права дитини, так як нас навчаються діти хворі, серцево-судинні захворювання. Ми маємо відстоювати їхні права. До мітингарів вийшов консультант Офісу президента і пообіцяв зареєструвати колективне звернення. Анастасія Старовойт, Юлія Жешко, Станіслав Кухарчук, Павло Тимошенко. Подробиці телеканал Інтер, Черкаська область. Люта Глорія в Іспанії вирує нечуваний шторм. Частину країни засипало снігом. У Барселоні шквальний вітер. Що обіцяють синоптики? Про це після реклами. Дочекайтеся. Розваги, що закінчилися реанімацією. У Дніпрі лікарі борються за життя хлопця і дівчини. У їхній квартирі пролунав вибух. Що саме сталося, розкаже Олена Мендалюк. Потужний вибух пролунав на другому поверсі цієї багатоповерхівки. Вибухову хвилю у квартирі повибивало всі шибки, зруйнувало стіну балкона. Дуже сильно. Ми якраз були там перед дорогою, переходили. От. Слышу, як бабахнуло. У результаті вибуху постраждали двоє людей. Непритомними їх виносять до карети швидкої допомоги. Досі у вкрай тяжкому стані 17-річна дівчина. Вона має важкі поранення головного мозку, має металеві уламки в головному мозку і ураження життєво важливих структур мозку. Є перелом основи склепіння черепа і є металеві уламки в порожненні черепа. Дівчина в комі за медичними показниками. Оперувати постраждало наразі не можна. За ніч їй перелили 4 літри компонентів крові. Лікарі намагаються стабілізувати стан пацієнтки. Жодних прогнозів не дають. Інший постраждалий – 31-річний чоловік в реанімації 6-ї міської лікарні. Йому відірвало півроки. Зараз у шоковому стані. Він відмовляється з ким либо спілкуватися. Коли стався вибух, у квартирі були ще господарі, бабуся та онук. Вони не постраждали. Жінка не відчинила двері журналістам, однак сказала, що у всьому винен знайомий її онука. Взорвалась пікарда. З моїм внуком все добре, я думаю. А з парнем, який тут був з дівчиною, якого Максим мій пустив на некоторе время, от він взорвав пікарду, і у нього оторвана рука. Я не знаю, до скольки. А дівчинка вообще не без сознання забрали. Сусіди кажуть, що стареньку часто бачили у дворі. Вроді би нормальна сім'я. Ну, нічого не слышала про них такого плохого. Всі були в шокі, всі просто не ожидали, що таке могло вообще там произойти. Поліцейські на місці знайшли десятки петард. Як пояснює зараз потерпілий, він робив із них якусь більшу петарду, вона знаходилась поблизу вогню. І як це сталося, він не розуміє. Побачивши, що ця петарда загорілась, він намагався закрити обличчя дівчини, тому в нього ампутація руки. Ну, а дівчина отримала досить тяжкі травми. Слідчі з'ясовують, де взяв і для чого. Постраждали, майстрував вибухівку. Та чи знали батьки неповнолітньої потерпілої дівчини про її місце перебування? Олена Медлюк, Іван Біленко. Подробиці телеканал Інтер. Дніпро. Небезпечний коронавірус із Китаю наближається до України. Два випадки захворювання підозрюють у російському Санкт-Петербурзі. Я нагадаю, від хвороби вже померли 9 людей, 5000 інфіковані. Тим часом німецькі фахівці розробили тест для діагностики цього захворювання. Тетяна Логунова розкаже більше. Перший тест для діагностики нового коронавірусу розробили експерти Інституту вірології при клініці Шаріте. В його основі метод полімеразної ланцюгової реакції, який дозволяє виявити хворобу на ранній стадії. Своєю розробкою німці готові поділитися з фахівцями з інших країн світу. Ми готові зробити цей тест доступним на міжнародному рівні. Ми надаємо не тільки рецепт, який необхідний лабораторіям, але й відправляємо спеціальну молекулу. Наразі
наразі ми вже отримали запит від сотні лабораторій, які хочуть мати цей тест. У Німеччині поки що не зафіксували жодного випадку ураження новим вірусом. Втім, експерти попереджають, це лише питання часу. Зараз дуже важко спрогнозувати, як буде поширюватися цей вірус. Щодня з Китаю повідомляють про нових хворих. І це не може не тривожити. Я не думаю, що вдасться швидко взяти ситуацію під контроль і зупинити поширення вірусу. Сьогоднішні цифри з Китаю – 9 померлих і 470 хворих. Це на 100 інфікованих більше, ніж вчора. І китайці побоюються, що ці цифри лише зростатимуть. Поширення вірусу тільки почалося. Зараз, напередодні китайського нового року, люди активно подорожують, а потім повертатимуться на роботу. І я дуже непокоююся, що буде тоді. Масова міграція у святковий період – це великий ризик. У потягах, наприклад, дуже багато людей. Про перші випадки ураження вірусом, який викликає важку пневмонію, вже повідомили Південна Корея, Японія, Таїланд та Сполучені Штати. У цих та ряді інших країн в аеропортах ретельно перевіряють усіх пасажирів, які прибувають із Китаю. У Німеччині та інших європейських країнах додаткових заходів безпеки поки не вживали. Втім, до зустрічі з новим коронавірусом вже готуються. У разі потреби німці теж запровадять перевірки в аеропортах і забезпечать лабораторії тестами для діагностики вірусу. Свої рекомендації найближчим часом обіцяють оприлюднити і експерти Всесвітньої організації охорони здоров'я. Сьогодні вони проводять екстрену зустріч з цього питання. Тетяна Логунова, Геннадія Нікієнко. Подробиці німецьке бюро телеканалу «Інтер». Правила імпічменту. В американському сенаті слухають справу Дональда Трампа і провадити процес вирішили у прискореному режимі. Що це означає і коли чекати рішення, Дмитро Анопченко з'ясував все у Конгресі. У кулуарах Конгресу журналісти на більших світових ЗМІ чергували майже добу і повідомляють цю новину в прямому ефірі. Сенат визначився з правилами. Затверджували їх вже глибоко вночі. Демократи запропонували 11 поправок. Вимагали і документи з Білого Дому запросити, і свідків допитати. Зокрема, главу адміністрації Трампа Міка Малвейні та екс-помічника з нацбезпеки Джона Болтона. Але після довгих дебатів все це відкинули, всі поправки до єдиної. Вирішивши дотримуватися початкового плану, запропонованого лідером республіканців у Сенаті Мітчем Макконнеллом. При цьому між політиками з обох таборів були і відкриті суперечки, і спроби домовитися кулуарно. Все показуватимуть у прямому ефірі. Втім, те, чого не бачать глядачі офіційної телевізійної трансляції, це запекла боротьба між демократами і республіканцями щодо правил проведення слухань. Адже від них так багато залежить. Однопартійці президента хотіли мінімізувати репутаційні втрати для глави держави і саме тому намагалися провести все максимально швидко. Втім, врешті-решт домовилися, що і ті, хто звинувачуватиме президента, і ті, хто його виправдовуватимуть, матимуть по 24 години. І їхні виступи триватимуть найближчі 3 дні. Перший вже сьогодні. А далі вже на наступному тижні виділяють всього 16 годин, щоб і обвинувачі, і захист відповіли на запитання сенаторів. Потім 4 години на дебати. Тоді і визначать, викликати свідків, чи без них все зрозуміло. І тут конфлікт інтересів. Причому не тільки з демократами, а вони хочуть викликати якомога більше людей з оточення Трампа, але й з самим президентом. Він, як і раніше, не відмовився від ідеї зробити своє виправдання гучним ефектним процесом. Вимагати допитів і Джо Байдена, і його сина, і таємничого автора скарги на себе, особа якого, як і раніше, невідома. Що більше галасу, то краще. Сенаторам-республіканцям навпаки. Хотілося б цього всього уникнути. Ну і ще одне важливе питання. А що вважати доказами? Демократи хотіли б всі папери і всі свідчення, які вони прийняли під час слухань в Нижній палаті, просто автоматично перенести до Сенату. Але однопартійці президента категорично проти. І якщо події розгортатимуться за швидким сценарієм і довгих допитів не буде, Сенату залишиться тільки проголосувати за кожну з 2 статей звинувачення. І тоді все вирішиться вже за 2 тижні. Була навіть ідея, щоб 4 лютого, коли президент має виступити зі щорічним зверненням до Конгресу, до конгресменів Трамп прийшов вже із виправданням в кишені. Але амбіції одних і протидія інших все ж здатні затягнути процес, хоча і ненадовго. З Вашингтона Дмитро Анопченко, Сергій Коваль, Американське бюро телеканалу «Інтер». Полюбовно не вийде. Євросоюз погрожує Сполученому Королівству штрафами і торговельними санкціями після Брекзиту. Хто може постраждати найбільше, розкаже Олена Абрамович.
Єврокомісія планує створити спеціальний комітет, що вирішуватиме торговельні спори з Об'єднаним Королівством після Брекзиту. Орган наглядатиме, чи дотримуватимуться британські компанії екологічних, соціальних і конкурентних правил на ринку ЄС. На порушників Брюссель накладатиме штрафи і торговельні санкції. Покрокову інструкцію уже роздали послам ЄС, пише газета «Політика». І хоч офіційно інституції ще не оголосили про створення механізму, у Єврокомісії запевнили, контроль за торгівлею після Брекзиту неминучий. Між відходом від правил Євросоюзу і рівнем доступу до єдиного ринку ЄС є прямий зв'язок. Наша позиція стосовно цього не змінилася, і вона добре відома сторонам переговорів. Брюссель фактично намагається змусити Лондон укласти торговельну угоду. Адже днями канцлер британського казначейства в інтерв'ю Financial Times заявив, що Лондон не дотримуватиметься законодавства ЄС і гармонізації правил не варто чекати. Потім чиновник поїхав у Брюссель на зустріч міністрів фінансів, де знову розповідав про Брекзит як нове вікно можливостей. Я також висловлюю вдячність за велику кількість наших спільних досягнень і вкотре запевню. Ми залишаємося близькими партнерами і друзями. Сполучене Королівство покине Євросоюз з упевненістю в своїх захопливих можливостях. Проте попереду можуть бути і штрафи, і санкції, і судові тяганини. У Брюсселі досі твердо налаштовані продемонструвати Великій Британії та усім іншим членам ЄС, які можуть розмірковувати про вихід, що розлучення легким не буває. Олена Абрамович, Олексій Шматов. Подробиці. Європейське бюро телеканалу «Інтер». Масштабні протести у Франції. Мітингарі заблокували найбільшу гідроелектростанцію України у муніципалітеті Вожані. Відтак, від електропостачання відключили тисячі установ і будинків на півдні Парижа та його околицях. І нагадаю, з 5 грудня у Франції триває загальнонаціональний страйк проти урядової пенсійної реформи. Законодавчі зміни у цій сфері передбачають фактичне підвищення пенсійного віку із 62 до 64 років, а також скасування пільг із раннього віку виходу на пенсію. На необхідності реформи наполягає президент Макрон для того, щоб оздоровити економіку. Один українець загинув внаслідок потужного шторму «Глорія», який вже четверту добу лютує в Іспанії. Це 55-річний чоловік, який жив у Валенсії. Загалом стихія забрала життя 9 людей. Ураган приніс пориви вітру швидкістю до 130 км на годину, зливи, снігопади, аномально низьку температуру. У Барселоні жителі насилу пересуваються вулицями. Усюди розтрощені мотоцикли, повалені дерева. На набережні булижники, пісок, гірські райони країни засипало снігом і через рясні опади заблоковані понад 2,5 тисячі кілометрів автодоріг. Це один із найлютіших штормів, які мені довелося пережити. Вода підступила до трейлера. На щастя, рятувальники прибули вчасно. Жахлива ніч і жахливий день. Ми не бачили сонця вже кілька днів. Чому американцям на голову падають ігуани? Яку хворобу діагностували в Озі Осборна? Та як власники ресторану в австралійському Сіднеї віддячили пожежникам за порятунок лісів? Про це та не тільки в нашому огляді. Азія готується зустріти Новий рік за місячним календарем. У Малайзії цього року нечуваний попит на гігантські ароматичні палички, які спалюють під час святкових ритуалів. Виготовляють їх за давніми рецептами із тирси і пахощів та прикрашають візерунками та головами драконів. Подекуди довжина виробів сягає 2 метрів. Новий рік, щура, за місячним календарем настане 25 січня. Смачна подяка. В Австралії спекли 100-метрову піцу. У такий спосіб власники італійського ресторанчика в Сіднеї вирішили віддячити рятувальникам, які приборкували лісові пожежі. Приготування гігантської маргарити тривало 4 години. Кухарі використали конвеєрну піч. Вийшло 4 тисячі шматочків. Їх роздали пожежникам і людям, які давали пожертви на боротьбу з негодою. Більш як 20 циркових тигрів і левів, які роками потерпали від недоїдання та поганого утримання, евакуювали з Гватемали у Південно-Африканську республіку. Зробила це благодійна організація із захисту прав тварин. За словами її працівників, великих кішок утримували в жахливих умовах. Мешкали вони у тісних клітках, а годували їх курячими лапами. Також їм видалили кігті й ікла. Як наслідок, вони не можуть добувати їжу самостійно і цілковито залежать від людей.
Хворобу Паркінсона діагностували в Озі Осборна. Про це він заявив у студії телешоу «Доброго ранку, Америко». А також додав, що 2019 рік виявився найскладнішим у його житті. Окрім хвороби, у музиканта були інші проблеми зі здоров'ям. Зокрема, через невдале падіння він травмував шию і змушений був скасувати концертний тур. Ігуанопад у США. Жителів американської Флориди попередили про опади у вигляді ігуан. Річ у тім, що на східне узбережжя Сполучених Штатів прийшли морози. Температура опустилася до 1 градуса нижче нуля. А ігуани погано переносять холод і вже за температури плюс 7 впадають у сплячку. Часто вони засинають на деревах. При цьому дорослі особини можуть досягати 1,5 метри завдовжки і важити 9 кілограмів. Саме тому синоптики попереджають про можливий ігуанопад. Ера технологій. Астронавтів НАСА до фальконів компанії SpaceX відтепер доправлятимуть спортивні електромобілі. Раніше до ракет вони добиралися ретробусами. Новацію вже встигли випробувати. Під час нещодавнього тренування космонавтів Дага Херлі і Роберта Бенкена на стартовий майданчик привіз білий електрокар Model X. Індійська Рапунцель. 17-річна Ніланші Патель побила свій власний рекорд Гіннеса за найдовше волосся у підлітка. Відростила коси 190 сантиметрів завдовжки. Попередній рекорд зафіксувала у 2018-му, коли її волосся було на 20 сантиметрів коротше. Ніланші не стрижеться 6 років. Доглядати за волоссям дівчині допомагає мати, а це справа нелегка. Лише миття займає півгодини. Стільки ж потрібно, щоб його розчесати. Це всі новини на сьогодні. Приємного вечора. Побачимося.